Про боротьбу із дезінформацією та російськими фейками, які без перебільшення є загрозою міжнародного масштабу, і зараз поговоримо з політичним експертом Валентином Гладких. Пане Валентине, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий день, героям слава! Пане Валентине, от власне ми бачимо, що ЄС намагається закрити різні лазівки для російської пропаганди на своїх територіях. Що може зробити от власне Україна на міжнародному рівні задля того, щоб от якнайменше європейців вірили росіянам і їхній інформації? Ну, з точки зору сучасних теоретиків воєнного мистецтва, поряд з суходолом, водою і повітрям виділяють ще два додаткових простори, де розгортаються бойові дії. Це кіберпростір і інформаційний простір. І тому треба усвідомлювати, що коли говорять про повномасштабне вторгнення, то багато хто розуміє це географічно. А я розумію це ще і з огляду на те, що використовуються всі ці простори. І ми бачили, що і кібератаки росіяни здійснюють, і інформаційні атаки. І на превеликий жаль, у нас багато хто недооцінює значення інформаційних атак, інформаційно-психологічної війни, яку також веде Російська Федерація, причому не лише проти України, але проти всього світу. Ну, тобто, ті навіть побутові речі, які вони вкидають, да, коли говорять, там, в чому проблема, там, європейців, там, щось дорожче є, там, хтось втрачає роботу, всі говорять про те, що це через Україну. А насправді це не через Україну, це через Росію, через війну, яку розв'язала Російська Федерація, розумієте? Тобто це є також просто конкретним прикладом того, як працює дезінформація і як вона досягає певних цілей. Да? Тобто налаштовує громадян проти України, що нібито це через Україну, в їхній житті є негаразди. Тому якщо відповідати на ваше запитання, тут є кілька аспектів. Ну, по-перше, з самого початку війни і Зеленський, і представники органів влади України говорили, що не можна довіряти жодній інформації, яку не можна верифікувати, себто перевірити. І в цьому аспекті перевагу треба віддавати офіційним джерелам, себто офіційним органам державної влади в Україні. Недаремно Зеленський буквально щодня записує свої звернення до українського народу, ну де, зокрема, і інформує як про поточний стан речей, ну так і про якісь наміри і оцінки. Те саме робить і військове командування, яке буквально щодня звітує про результати. Тому це один аспект. Другий аспект. Безумовно, що це ситуативне вирішення проблеми в умовах воєнного стану. Ну, але треба розуміти, що це все мало місце і до війни. І я неодноразово говорив, коли була ця дискусія, ламали списи навколо закону про медіа. Що так, можливо, він і не є досконалим, але його треба схвалювати. Тому що ситуація змінилася, засоби поширення інформації змінилися, а регулятивна база відстає суттєво. І виходило так, що традиційні ЗМІ, вони регулювалися значно сильніше, ніж нетрадиційні, цифрові там електронні ЗМІ. І це призводило до того, що саме цифрові ЗМІ і були якраз каналами вкиду і поширення недостовірної інформації, введення суспільства в оман. Є купа робіт, як це працює. Ну, наскільки швидко це вірусно можна охоплювати величезні аудиторії. Тому з цим на локальному, вже на нашому національному рівні також з цим треба боротися. Що стосується міжнародного рівня, то я би просто додав тут, що необхідно поширювати ще й свій погляд. Тому, коли створювали цей канал ДОМ, він же створювався як іномовлення, який мав інформувати якраз міжнародну аудиторію про стан справ в Україні. Я думаю, що в цьому напрямку треба докладати ще більше зусиль для того, щоб насправді бажаючи отримати інформацію про події в Україні безпосередньо з українських рук, як то кажуть, мали таку можливість різними мовами. Бо однієї російської в цьому аспекті замало. Тобто, безумовно, що охопити там російськомовну аудиторію, бо вона ж чомусь думає, що це тільки Росія. Насправді, є достатньо велика кількість людей, які розуміють російську мову не лише в Російській Федерації, не лише на пострадянському просторі. Я розумію, що це в певної мірі посилює позицію російської мови. І від цього також треба відходити. Ну, але в даному аспекті це просто лише інструмент. Як казав з цього приводу Карнегі, я взагалі-то люблю полуницю з вершками, але коли йду на рибну ловлю, то беру з собою хропачків. Ну, так і тут. Тобто, якщо ми хочемо щось донести, то маємо використовувати ті інструменти, які можуть бути ефективними. Ну і далі це, безумовно, ці технологічні новації.
компаній, тому що є дуже багато нарікань на роботу соціальних оцих мереж. Ну, коли вони абсолютно неадекватно і необ'єктивно оцінюють ті чи інші пости українців, присвячені війні. Тобто вбивати українців ракетами, гвалтувати, катувати росіянам можна. А українцям про це писати, давати цьому оцінку не можна. Тому що це мова ненависті, тому що це контент, який не є припустимим для тих чи інших соціальних мереж. Мені здається, що це неправильна позиція і вона є згубною. Я сподіваюся, що ці сигнали, які ви зараз обговорювали в сюжеті, вони стануть першим кроком для зміни принципів модерації контенту в соціальних мережах, зокрема. Ну от протягом 5 місяців війни, от як ви вважаєте, ми гідно тримаємо цей інформаційний супротив, це і наші засоби масової інформації, і наші дипломати, і наші політики, які їздять на різні форуми в Європу і в інші країни, і президент наш, який виступає на різних політичних майданчиках в Конгресі США, наприклад, або перед іншими політиками. Наскільки ось це, власне, підсилює наш інформаційний супротив? Я би додав туди ще і візит першої леді до Сполучених Штатів Америки. Це також унікальний випадок, і вона також відіграла свою роль в цьому процесі. А оцінку давати дуже просто. З точки зору, чи вдається російській пропаганді досягати своїх цілей і змінити громадську думку, глобально, чи так можна сказати, на свою користь. І відповідь, очевидно, ні, не вдається. І чи докладає вона величезних зусиль для того, щоб цього досягнути? Так, докладає величезних зусиль для того, щоб цього досягнути. Але їй це не вдається. Чому не вдається? Ну, зокрема, через те, що ми ефективно цьому протидіємо. Значною мірою, безумовно, це пов'язано із тим, що те, що вони коять, не може бути виправдано, і воно, в принципі, настільки різко дисонує з їхньою риторикою, що навіть найбільш упораті і там примітивні особи, і ті починають розуміти, що росіяни відверто брешуть і відверто намагаються ввести суспільство, різні суспільства в оману. Я думаю, що навіть самі росіяни, багато хто розуміє, що їм відверто брешуть. Просто ця брехня підкріплена репресивним апаратом, тому вони не можуть сказати, що ми там вам не віримо. А за кордоном це елементарно можна зробити. Тому тут є два складники їхньої неефективної цієї пропагандистської кампанії, якою вони намагаються виправдати своє вторгнення і війну проти України. По-перше, це відвертий дисонанс того, що вони роблять і про що стає відомо, і що є верифікованим і перевіреним, бо тут були, коли ви розслідували Бучу, то приїжджали команди міжнародних криміналістів, які приїжджали, фіксували, документували, проводили ексгумації, тобто слідували певним процедурам і збирали доказову базу. І другий аспект, що це все-таки достатньо ефективна робота, я би навіть сказав так, українців. Тобто українців, які їхня присутність в соціальних мережах, все-таки дає можливість нам поширювати свій погляд на достатньо великі аудиторії, оминаючи традиційні засоби масової інформації, які все-таки більш, я би сказав, є таке поняття, як комерціалізація ЗМІ. Так, вона має місце, безумовно, і замовні матеріали, і джинсу не тільки в Україні люблять. І ми вже бачили, як в багатьох таблоїдах іноземних виходили матеріали, які відверто проглядалися там російські вуха щонайменше. Тому, якщо дуже коротко відповісти на ваше запитання, так, на сьогоднішній день ми достатньо ефективно протидіємо російській агресії в інформаційному просторі. Але наголошую, що це не означає, що вони вже здалися, що вони припинили тут якісь намагання досягнути своїх цілей. Ні, вони продовжують і далі намагатися змінити ситуацію на свою користь і мають для цього величезні ресурси і інструменти. Тому нам треба бути завжди напоготові і не можна розслаблятися. Знаєте, ще дуже важливо те, що в нашу країну запросили дуже багато різних іноземних репортерів, які висвітлюють і все це показують. Це, я вважаю, дуже важливо для не тільки для нас, а для всього світу. Пане Валентине, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.